Мої вітання, ви дивитеся вечірній випуск новин. У студії працює Карина Москаленко. Жестовою мовою перекладає Наталія Московець. Далі про події коротко. Пам'ятник загиблим односельцям у мікрорайоні «Червоний шлях», що у Полтаві, сьогодні розпочали реставрувати. Роблять це до Дня міста. До 23 вересня планують відремонтувати 8 пам'ятників Полтави. На Полтавщині не всі підручники для навчання мають учні 11 класів. Нині ці школярі забезпечені підручниками майже на 76%. 8 годин на тиждень займається картингом шестирічний полтавець Ігор Жепко. Так він готується до всеукраїнських змагань, які відбудуться у Полтаві цієї п'ятниці. Цим спортом хлопець займається приблизно півроку. За цей час отримав 17 нагород. Про це та інше – далі у випуску. Пам'ятник загиблим односельцям у мікрорайоні «Червоний шлях», що у Полтаві, сьогодні розпочали реставрувати. Роблять це до Дня міста працівники комунального підприємства «Декоративні культури», каже його директор Сергій Луценко. За його словами, загалом до 23 вересня планують відремонтувати 8 пам'ятників Полтави, присвячених загиблим у Другій світовій. Більше у наступному сюжеті. Зранку у сквері «Червоного шляху» реставрують пам'ятник. Спочатку демонтують зруйноване підніжжя. Далі готуються відновлювати фундамент. Реставрувальні роботи виконуємо. Робимо опалубку. Старий фундамент зруйнований. Ми його підправляємо і робимо заново, щоб потім покласти плитку. Будемо заливати фундамент бетоном, а зверху буде стяжечка і плитка. Реставрацією тут займаються двоє працівників комунального підприємства. Роботи почали сьогодні, каже виконроб. Це буде на протязі декількох днів, тому що потрібно, щоб підсохла опалубка, потім, щоб вкривати його мрамором, мраморною плиткою гранітною, то потрібен деякий час. В даному випадку ми використовуємо тільки дерево для того, щоб змонтувати опалубку. Потім ми будемо використовувати цемент, цементний розчин з добавками для того, щоб відновити цоколь даного пам'ятника. Крім цього пам'ятника загиблим односельцям, до Дня міста у Полтаві хочуть відремонтувати ще 7. Це меморіальний комплекс солдатської слави, пам'ятник втікачам з пекла та героям-авіаторам на вулиці Петра Юрченка, пам'ятник загиблим працівникам м'ясокомбінату на вулиці Харчовиків, а також іще 3 у мікрорайонах Яківці, Рибці та Лісок. Остаточну вартість їх ремонту поки не порахували, каже Сергій Луценко. Де складніші ремонти ми замовляємо підрядників, де ми ж простіші ремонти виконуємо власними силами. По меморіальному комплексу «Вічний вогонь» десь приблизна вартість проведення ремонту десь буде складати 46 тисяч гривень. Це по 49 могилам, де відновлюються надписи, от, а там величезна кількість їх, і не робилося це давним-давно. От, по решті пам'ятникам безпосередньо харчовиків Петра Юрченка, це де будуть виконувати роботи інші підрядні організації, то ми і зараз проводимо обрахунки. За словами Сергія Луценка, працівники комунального підприємства розпочали роботи із початку цього місяця. Завершити їх планують до Дня міста 23 вересня. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. Від початку цієї доби в зоні проведення операції об'єднаних сил противники двічі обстріляли позиції наших бійців. Таку інформацію станом на 12-ту годину повідомив представник прес-центру Міноборони Дмитро Гуцуляк. Обстрілювали позиції поблизу Богданівки та Катеринівки, що на Донеччині. Втрат серед наших бійців немає, каже Гуцуляк. Нагадаємо, вчора окупанти 13 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстрілював українські позиції із заборонених Мінськими угодами калібрів озброєння. Також застосовував гранатомети різних систем та стрілецьку зброю. Один військовослужбовець отримав поранення, повідомив Дмитро Гуцуляк. Сьогодні Верховна Рада ухвалила в цілому законопроект про імпічмент президента. Його підтримали 245 нардепів, усі з фракції «Слуга народу» та один позафракційний. Проти 73 – це парламентарі від фракції «Європейська солідарність», опозиційної платформи «За життя» та «Від голосу». Утрималися 55 нардепів – це фракція «Батьківщина» та більшість самовисуванців. Ось як голосували депутати-мажоритарники від Полтавщини.
Шестеро представників фракції «Слуга народу» проголосували за. Це Максим Березін, Андрій Боблях, Костянтин Касай, Анастасія Ляшенко, Олексій Мовчан та Дмитро Нальотов. Утрималися позафракційний Олег Кулініч та представник депутатської групи «За майбутнє» Юрій Шаповалов. Ініціював цей законопроект президент Володимир Зеленський. Відповідно до проекту закону, Верховна Рада може усунути президента з посади, приміром, за вчинення тим державної зради. Ініціює процедуру конституційна більшість, а обставини можливого злочину досліджуватиме тимчасова слідча комісія. Висновки цієї комісії представлятимуть на відкритому засіданні, окрім випадків, коли йдеться про державну таємницю. По тому нардепи звертаються до Конституційного суду та Верховного, щоб ті підтвердили конституційність розгляду. Згодом документ повертають до парламенту, і його мають підтримати щонайменше 338 депутатів. У разі, якщо голосів не вистачить, спікер від імені всієї Верховної Ради має письмово вибачитися перед президентом. Ймовірна причина пожежі на сміттєзвалищі у Макухівці Полтавського району, яка сталася 2 дні тому, необережне поводження з вогнем невідомої особи. Такі висновки фахівців обласного управління Державної служби із надзвичайних ситуацій. Про це повідомила речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко. Це ймовірна причина, тобто це висновок нашого інспектора. Він сьогодні його надіслав до Національної поліції, і вже слідчі із Національної поліції будуть встановлювати точну причину цього загорання. Зараз ми проводимо моніторинг тих осіб, які перебували або могли перебувати на території сміттєзвалища, які там виконують певні роботи. Будемо відповідним чином опитувати, допитувати людей. Хочу наголосити, що за необережне поводження з вогнем, якщо воно не призвело до травмування або тяжких наслідків, або завдання великої шкоди громадянам, підприємствам, передбачена адміністративна відповідальність. У разі, якщо бодай одна особа зазнала опіків, це вже буде кримінальна відповідальність. Інформація про підпал в даному випадку буде розглядатися як одна із версій, але основна версія – це необережне поводження з вогнем. Нагадаємо, пожежа на сміттєзвалищі у Макухівці сталася 8 вересня. Виклик про неї рятувальники отримали після 17-ї години. Загасили пожежу рятувальники вчора близько 18-ї години. Як це було, ви бачите на екрані. Вчора на місці працювали 33 пожежники та 9 машин. Як повідомила речниця Світлана Рибалко, це 10-та пожежа тут від початку року. На Полтавщині не всі підручники для навчання мають учні 11 класів. Таку інформацію журналістам Суспільного повідомила методистка обласних бібліотечних фондів Інституту післядипломної освіти Наталія Атахаджаєва. За її словами, нині ці школярі забезпечені підручниками на понад 76%. Для 11-класників повністю є підручники з української мови та літератури, зарубіжної літератури, також з алгебри та геометрії. Частково є з англійської мови правознавства, захисту вітчизни та природничих наук, розповіла Наталія Атахаджаєва. Більше у сюжеті. Це 11-й А-клас Розсошинської гімназії, що у Щербанівській громаді. Урок англійської мови нині тут проводять без підручників. Ліза, рекоменд ту Давід. За відсутності підручників на уроці ми навчаємося за допомогою електронних, які у нас висвічуються на дошці. Також ми можемо їх скачувати на свій мобільний та працювати на уроках. Ми маємо оснащення в класі, яке дозволяє нам використовувати електронний підручник. Діти інколи забувають друкований підручник вдома, говорять, що вони там не можуть виконати вправу, чи не можуть читати, чи їм незручно, тому що вони там забули, їм на двох також не дуже зручно. А електронний підручник вони не забувають ніколи, тому що їхній гаджет завжди з ними. Ця школа забезпечена підручниками для 11 класів на 85%, розповідає методистка відділу освіти Щербанівської сільради Леся Осадча. Нині, каже, вони продовжують надходити. Не надійшли. Це підручники з історії України, це автор Власов, Кульчицький, рівень стандарту та профільний рівень, а також профільний рівень всесвітня історія і підручник з англійської мови. Немає поки що підручників обов'язково-вибіркових предметів, це інформатика та технології. Підручники для навчання обирали вчителі, пояснює Леся Осадча. Голосують за них, і це все здійснюється в системі ІТС ДІСО, на порталі ІТС ДІСО. Після того, як пройде цей конкурсний відбір
здійснять вчителі, проходить наступний етап, який вже проводить Міністерство освіти і визначає, які ж автори підручників пройдуть по конкурсу. Після цього формуються тиражі і видаються підручники. І відповідно до того, якого автора замовив той чи інший навчальний заклад, вони отримують ті підручники. Загалом до області не надійшло близько 24% замовлених підручників для 11 класів, каже представниця обласного інституту післядипломної освіти Наталія Атахаджаєва. Є предмети, по яких не надійшло жодного підручника. Це у нас технології, мистецтво, інформатика. Є в нас ще такі предмети, по яких, будемо так сказати, із великої кількості авторів надійшла мінімальна поки що, не повна кількість. Це у нас історія. Історія України і всесвітня історія. В Інституті модернізації з міста освіти, який займається доставкою підручників до областей, журналістам Суспільного на запит відповіли. До обласних книжкових баз, зокрема до Полтавської області, вже надійшло 84,6% підручників для 11 класу. Наразі здійснюється доставка 14,5% підручників до вище зазначених баз. Органи управління освітою зобов'язані здійснити доставку підручників до закладів освіти протягом 15 календарних днів з дня їх надходження до обласних книжкових баз. Міністерство освіти не пояснює, перше, не пояснює причини, чому підручники ще не надійшли вчасно до областей, чи не надрукувало їх видавництво якесь, чи не вистачило коштів, які фінансує держава, фінансується це видавництво. Чому підручники для 11-класників не надійшли вчасно і коли надійдуть всі, в Інституті модернізації з міста освіти Суспільному не відповіли. Загалом для учнів 11 класів цьогоріч надрукували понад 5,5 мільйонів книжок, повідомили в інституті. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина. 8 годин на тиждень займається картингом 6-річний полтавець Ігор Жепко. Так він готується до всеукраїнських змагань, які відбудуться у Полтаві цієї п'ятниці. Цим спортом хлопець займається приблизно півроку. За цей час отримав 17 нагород зі всеукраїнських та обласних змагань. Із цим видом спорту його познайомили батьки, привели на змагання з картингу. Потім купили синові автомобіль, і спортсменом поспілкувалася Каріна Попова. Так своє тренування на картодромі починає 6-річний полтавець Ігор Жепко. 4 рази на тиждень по 2 години займається Ігор. Процес такий. Проїжджає коло, зупиняється, отримує поради від тренера, їде далі. Ми працюємо над налаштуванням машини. Я запитую у нього, як вона себе поводить, як швидко їде, як нею управляти. Він дає відповіді, згідно яких я потім налаштовую машину. Цю машину Ігорю купили батьки. Хлопець розповідає, з чого вона складається. Кольос мотора. Це цепи, тяє, з педаль, із майкрона. Майкрон – це такий типу як комп'ютер. Подивися, скільки ти часу проїжджаєш. Картингом Ігор займається півроку. За цей час потрапив у 2 аварії. Ось відео однієї з них. Це дуже страшно, коли в тебе дитина виїжджає на трек, а потім зупиняють змагання, вилітаються всі пілоти, крім вашої дитини. І ви ж бачите вже, що там, ну, воно як трек, туди ж батьків не пускають, їздять глядачі, і вже туди їде швидка, і збігаються аж маршали, тренера. Потім бачиш дитину, лежащу вскоро, і він переймається тільки, чи він поїде на наступний заїзд, чи спіє йому забити механік машину. Нині вдома у Ігора 3 медалі, 14 кубків та стільки ж дипломів. Вони зі змагань у Полтаві, Києва, Тернополя та Кам'янському, що на Дніпропетровщині. Хлопець каже, забирав і призові місця, і останні. Наступні всеукраїнські змагання для Ігора відбудуться 13 вересня у Полтаві. Каріна Попова, Сергій Єрохов та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава. Видивилися вечірній випуск новин. Слідкуйте за інформацією на нашому сайті та сторінках у соцмережах.
На наступну добу в Полтаві та області синоптики прогнозують малохмарну погоду без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура на Полтавщині вночі від плюс 9 до плюс 14 градусів, день від 23 до 28 із позначкою плюс. У Полтаві вночі від 11 до 13 градусів тепла, в день 25-27 із позначкою плюс.